Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Припинення вогню на Донбасі. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Слава Україні! Я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої гроші. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. І ми готові. Готові до діалогу, але... Є ваша. Для начала цього діалога... Наш наступний виклик – це повернення. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Здається, що це формулювання не зовсім коректне. Бо неможливо втратити те, що і так наше по правду. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Що й так наше право. Стане возвращение всех украинских клиентов. Складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність. Діалогу, але я розпускаю Верховну.